Приходьте завтра. Чому Вашингтон попросив Київ змінити дату перемовин Байдена та Зеленського? Небезпечний штам Дельта. Україну накриває чергова хвиля коронавірусу. День у день, рівно за 16 років по Катрині, ураган Айда руйнує Новий Орлеан. Головні події дня. Оглянемо випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Нинішню добу на фронті незаконні збройні формування почали з чергового обстрілу. Позиції українського війська біля Новозванівки ворог атакував із автоматичних та протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Минулої доби на фронті було поранено двох українських армійців, одного тяжко. Загалом 9 порушень режиму тиші. Поблизу Широкиного противник стріляв із заборонених мінометів 120-го калібру неподалік Золотого та Попасної і Причепилівки з гранатометів та стрілецької зброї. Питання Донбасу, зокрема, буде на порядку денному зустрічі президентів України та США. От тільки саму зустріч знову перенесли. Дату головної для України дипломатичної події змінюють уже вдруге. Тепер на 1 вересня. Утім, на плани візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів це не вплине. Як пояснюють зміни графіку у Вашингтоні, подробиці знає Дмитро Анопченко. Отже, головна новина. Зустріч двох президентів у Білому домі тепер запланована на день пізніше. Але в команді, яка готує переговори з українського боку, мені повідомили, що на строках візиту це не позначиться. Як ми і прогнозували, він відбудеться у ті ж терміни, що й планувалося раніше. Тобто 31 серпня, 1 вересня – відвідання Вашингтона, ну і 2 вересня – це Сан-Франциско. Глава держави вже за розкладом вилетів до Вашингтона, і єдине, що скоригували, це зустріч у Білому домі. Тепер вона в обід 1-го числа на прохання адміністрації Байдена. З американського боку мені підтвердили, що жодних натяків, сигналів або жодної політики в цьому немає. Як я зрозумів з пояснень, зустріч перенесено через термінову необхідність стримати поглиблення кризи в Афганістані. А саме завтра – крайній день для виведення військ. І що телефонний дзвінок із таким проханням був з ініціативи США, а у Києві поставилося з розумінням та готовністю за цих умов бути гнучкими щодо дат. Ну і ось таким чином у персональному розкладі президента Байдена на 1 вересня я отримав з Білого дому копію документу. З'явився ось такий пункт. У середу 1 вересня президент та віце-президент зустрінуться зі своєю командою національної безпеки для отримання розвідувальної інформації та оновлень щодо безпекового становища та дипломатичних даних про розвиток ситуації в Афганістані. Про реформи і боротьбу з корупцією в цьому документі ще раз згадали навмисно. Інформовані джерела з американського боку. Нагадаю, за правилами журналісти тут не можуть називати посади чиновників, з якими говорили на підзапис. Повідомили мені, що до розмови саме про ці дві теми. Команда докладно і з цифрами та фактами в руках готує президента Байдена. І що американський президент обов'язково їх порушить під час розмови із Зеленським. Водночас, за словами українського посла у Вашингтоні, теми для зустрічі у Білому домі вже розплановані і узгоджені з двома сторонами. Ну а ще під час візиту Зеленський зустрінеться із очільниками ключових для українсько-американських відносин міністерств. Ну, зокрема, в Пентагоні вже мені підтвердили заплановану розмову із Зеленським, а також відбудуться дві публічні презентації від президента і першої леді. І на цей момент я також маю підтвердження із Стенфордського університету, 2 вересня, виступ Зеленського і спілкування зі студентами одного з найкращих вишів Америки, яке модеруватиме знаменитий Майкл Макфол. Дипломат, людина, яка багато в чому визначала політику США щодо України і Росії, і до думки якого американські політикуми досі дослухаються. Тож завтра вже перші офіційні зустрічі і перші перемовини в рамках цього візиту. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ну і вочевидь, американську адміністрацію можна зрозуміти. Для неї ці дні стали надзвичайно важкими. До складного вузлу проблем навколо Афганістану додалися вітчизняні і теж надзвичайні. Один із найпотужніших ураганів за останні півтора століття робить лихо на південному сході країни. Айда, так назвали ураган, вже пересилила горизвісну Катріну, яка знищила той самий регіон рівно 16 років тому. Як і тоді, у центрі стихії опинився Новий Орлеан. Минулої ночі в місті не було електрики. Ну, а більше про катаклізм – Вікторія Парфенюк. О, Боже!
Ніби іграшковий, зносить дах у одній з лікарень штату Луїзіана у США. Так, ураган Айда вирує на східному узбережжі країни. Йому вже надали четверту категорію потужності із п'яти можливих. Вітер зі швидкістю 240 кілометрів на годину зносить усе на своєму шляху. Зруйновані будинки, вирвані дерева, розірвані лінії електропередач. Буревій уже залишив без світла понад мільйон жителів штату, а також найбільше місто регіону – Новий Орлеан. Я вірю у своє місто, впевнена, нам вдасться втриматися. Єдине, чого боюся, щоб ця буря не стала черговим ураганом Катріна. Сподіваюся, що цього не відбудеться знову. Айда несе за собою руйнівні повені. Вода затоплює дороги та будівлі з неймовірною швидкістю. Від натиску стихії течія річки Місісіпі змінила напрямок руху та почала текти в зворотній бік. За 20 кілометрів від Нового Орлеану не витримала дамба. Тамтешніх жителів екстрено евакуюють. Умови змінюються так швидко. Очевидно, ситуація з ураганом Айда дуже небезпечна. Імовірно, що найближчі 24 години будуть руйнівними для нашого штату. Про ураган американців попереджали заздалегідь. Тисячі людей кинулися до вокзалів і аеропортів. Та втекти від негоди вдалося не всім. Понад 200 рейсів скасували ще напередодні. Ми намагалися покинути Новий Орлеан, шукали будь-який рейс, куди завгодно, але деякі з них скасували, а квитки на інші розкупили. Певно, нам так і не вдасться покинути місто до середи. Водночас інші мешканці взялися укріплювати свої будинки та запасатися харчами й паливом. Підготувалися до наслідків стихії і рятувальні служби. Облаштували тимчасові укриття. Ми заздалегідь підготували все необхідне. Зокрема, 2,5 мільйони страв та 3 мільйони літрів води. У нас є генератори і ми постійно на зв'язку з постачальниками електроенергії. Ми повинні бути готовими до того, що відновлення займе багато часу. Декуди кілька тижнів. Ураган Айда вдарив у той же день, що і Катріна 16 років тому. Тоді, у 2005-му, через буревій прорвало дамбу поряд із Новим Орлеаном. Частину міста затопило. Майже 2000 людей загинули. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Ну і, власне, про афганську кризу. По міжнародному аеропорту Кабула випущено 5 ракет. Неподалік Литовища упала лише одна, решту перехопила система протиракетної оборони. Про постраждалих не повідомляють, невідомо поки що також, хто саме цілив. А напередодні американці ракетним ударом знищили смертника на автівці, начиненій вибухівкою. За інформацією розвідки, бойовик Ісламської держави мав підірвати себе під час евакуації військових біля Литовища. Унаслідок цієї операції загинули 9 цивільних – це члени однієї родини, серед них 6 дітей. Ну, а тим часом операція з виведення американських вояків з аеропорту триває. Завершитися вона має вже завтра. Близько 100 країн, зокрема Україна, планують продовжити евакуацію з Афганістану після 31 серпня. Держави підписали спільну заяву та отримали запевнення від талібів у тому, що ті випускатимуть за кордон осіб із документами на право в'їзду до будь-якої з цих країн. Ще напередодні іноземні держави заявили про завершення евакуації цивільних із аеропорту Кабула. Водночас їхнє керівництво визнає, що не в змозі забрати всіх, навіть власних громадян. За 2 тижні лише США вивезли з Афганістану понад 100 тисяч людей. Польські прикордонники затримали 13 осіб, які намагалися зруйнувати загорожу на кордоні з Білоруссю. 12 із затриманих – це громадяни самої Польщі, ще один із Нідерландів. Споруджувати загорожу на рубежі польські прикордонники і військовики почали минулої середи, аби упоратися з напливом мігрантів. Наразі вже зведено понад 10 кілометрів перешкоди висотою 2,5 метри. Її охороняють прикордонники та збройні сили. Раніше у спільній заяві голови урядів Естонії, Латвії, Литви та Польщі наголосили, що приплив мігрантів був спланований і систематично організований режимом Лукашенка.
Міжнародні військові навчання НАТО «Ample Strike» почалися у Чехії. Окрім чеських вояків, у вишколі беруть участь підрозділи Франції, Угорщини, Німеччини, Нідерландів, Польщі, США, Словаччини та Великої Британії. Військовики відпрацьовують завдання прямої авіаційної підтримки та комунікацію між багатонаціональними підрозділами. Також перевіряють здатність Чехії надавати підтримку іноземним військам. Тренування триватимуть до 19 вересня. Армія Туреччини взяла на озброєння ударний безпілотник «Байрактар Акінджі» з українськими двигунами виробництва запорізького заводу «Прогрес». За словами президента Реджепа Ердогана, Туреччина увійшла до трійки світових лідерів із розробки та використання технологій безпілотних літальних апаратів. Новий безпілотник далекого радіусу призначено для ведення розвідки, виявлення та знищення наземних та морських цілей. Апарат здатен перебувати на висоті понад 12 кілометрів – 24 години і може нести озброєння або обладнання масою до 1350 кілограмів. Кошти від Міжнародного валютного фонду планують частково спрямувати на соціальні виплати. Про це на своїй сторінці у соцмережах написав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, ці гроші сприятимуть, цитую, макроекономічній стабільності, а також дадуть можливість збільшити соціальні виплати громадянам. Ну, нагадаю, минулого тижня від МВФ надійшло понад 2 мільярди 700 мільйонів доларів безповоротної допомоги. Ну, а більше економічних новин далі від Кирила Воронка. До кінця року в Україні підвищать пенсії. Про це повідомили в Пенсійному фонді України. Так, з 1 жовтня для пенсіонерів віком від 75 до 80 років мінімальна виплата становитиме 2500 гривень. З 1 грудня 2600 гривень отримають громадяни віком 65 років. Головна умова – необхідний трудовий стаж. Для жінок – 30 років, для чоловіків – 35. Також з 1 грудня збільшиться мінімальний прожитковий мінімум на майже 100 гривень. У зв'язку з цим мінімальна пенсія в країні зросте до 1934 гривень. 12 гривень за кубометр газу. Таку ціну на вересень встановили у «Нафтогаз України». Про це йдеться на сайті компанії. Зараз «Нафтогаз» як постачальник останньої надії обслуговує майже 500 тисяч домогосподарств. Тобто постачальник останньої надії – це організація, яка зобов'язана протягом 60 днів надавати газ споживачеві, якщо він залишився без компанії, яка його обслуговувала. У серпні тариф для населення становив 11 гривень 78 копійок за кубометр. Річний фіксований тариф «Нафтогазу» – 7 гривень 96 копійок. Понад 23 тисячі гектарів сільгоспземлі було продано в Україні з початку роботи ринку землі. Як повідомив один із заступників міністра аграрної політики, за цей час було зареєстровано понад 10 тисяч угод купівлі-продажу. Найбільше землі купили на Полтавщині – майже 2700 гектарів. На другому місці – Харківщина – понад 2600. На третьому – Кіровоградщина – майже 2100. Ринок сільгоспземлі в Україні офіційно відкрився 1 липня. За оцінкою Мінагрополітики, один гектар землі в середньому коштує 40 тисяч гривень. До 2024 року купувати землю зможуть лише фізичні особи, які є громадянами України. Але з обмеженням – 100 гектарів в одні руки. Від сьогодні на українських дорогах почали працювати нові радари. Про це повідомили на сайті патрульної поліції України. 180 радарів «Трукам» тепер використовують у Кіровоградській, Харківській, Житомирській, Івано-Франківській, Запорізькій та у Донецькій областях. Про роботу приладів на дорозі повинні попереджати дорожні знаки. Патруль, який фіксує швидкість, має бути з автомобілем з увімкненими синіми проблисковими маячками. Кирило Воронко, новини телеканал «Інтер». У Черкасах медики дитячої обласної лікарні продовжують боротися за життя 7-річного Андрія Лясова. Але шансів з кожною хвилиною менше. Про жахливу історію хлопця ми розповідали у суботу. Дитину непритомною привезла до лікарні швидка іще 24 серпня. Хлопчик був у бабусі, вона й викликала допомогу. Щоправда, запізно. При огляді медики виявили численні травми, гематому головного мозку і пролежні, які вказують на те, що дитина не рухалася щонайменше 2-3 доби. За версією бабці, дитина упала з гори цегли, а вона намагалася її самотужки вилікувати. Поліція зараз теж підтримує цю версію, але медики вважають, що травми хлопчика більше схожі на сліди тортур. Бабусі вже оголосили підозру за статтею 135 «Залишення у небезпеці». І вона, і батьки дитини від коментарів поки що утримаються.
749 нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 18 пацієнтів померли, майже 300 одужали. Найбільше інфікувань у Києві, Чернівецькій та Дніпропетровській областях. Так повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Урочистості та лінійки з нагоди 1 вересня для закладів освіти не обов'язкові. Але якщо школа планує святкувати День знань, то його краще відзначити просто неба, рекомендували МОЗ. Варто розділити учнів різних вікових груп, уникати скупчень людей та стежити за дотриманням дистанції. Лише утриматися від запрошення осіб, які не є працівниками школи. Також навчальним закладам радять організувати святкування в межах кожного класу окремо або влаштувати День знань в інтерактивній формі. Україну поступово накриває чергова хвиля коронавірусу. Серед лідерів за новими випадками знову Чернівецька область. Регіон охопив небезпечний штам Дельта. Проте від лікарів приховують інформацію, хто з пацієнтів хворий саме на цей різновид ковіду. Чому, з'ясовували мої колеги. Перші випадки Дельти на Буковині підтвердили ще 5 серпня. Відтоді поширення цього штаму лише набирало обертів. Він домінує наразі, оскільки частка, в яких виявлено саме штам Дельта, є близька до 80% від усіх, які досліджувалися. За серпень у області різко зросла кількість госпіталізацій. Про те, хто із хворих потрапляє до лікарні саме із Дельтою, медикам не повідомляють. Виявляється, що по пацієнтам мають інформацію лише керівні органи в обладміністрації, а практикуючі лікарі тут біля цих пацієнтів жодної інформації не мають. За словами епідеміологів, часто Дельту підтверджують через декілька днів після госпіталізації. Крім того, специфічного лікування хворих на цей штам ковіду не існує. У хворого в документації ці дані не зазначаються. Це виключно для потреб епідеміологічного нагляду, оскільки для пацієнта ні відмінностей у лікуванні, ні в тактиці введення в зв'язку з тим, що це саме штам Дельта обумовив захворювання, не передбачається. Лікарі це розуміють, однак кажуть, чим більше інформації в них буде, тим ефективніше зможуть надавати допомогу. Крім того, знатимуть, кому з пацієнтів потрібен пильніший нагляд. Адже Дельта спричиняє швидший розвиток ускладнень. Якщо ми будемо знати, у кого Дельта, у кого не Дельта, ми будемо порівнювати симптоматику, ми будемо порівнювати, як у кого розвивається щось, можливо, схоже. Тобто ми будемо робити для себе такий порівняльний аналіз, який може, можливо, до майбутньому допомогти в практиці вже з іншими пацієнтами. В облдержадміністрації приріст кількості хворих пов'язують із подорожами та велелюдними весіллями. Дослідження робились на початку лише для того, щоб зрозуміти, циркулює він на території області чи не циркулює. Циркулює, тобто ми підтвердили, Дельта на території області є. І це значно складніший різновид ковіду, кажуть медики. Наразі в інфекційному відділенні обласної лікарні всі ліжка із киснем зайняті. У нас біля 90 хворих зараз в корпусі, більше третини – це важкі пацієнти, це пацієнти дуже низькою сатурацією. Усі пацієнти у відділенні не вакциновані. Загалом для лікування хворих на ковід у Чернівецькій області розгорнуто 900 ліжок. Наразі заповнена третина. Ірина Розова, Іван Сірецький, Ігор Ріга. Новини телеканал «Інтер». Масові акції протесту проти коронавірусної політики урядів прокотилися Європою. В Німеччині, Франції та Греції противники карантинів та маскових режимів висловлювали своє обурення. Ну а чим саме обурювалися, розкаже Тетяна Логунова. Протестні дні, субота і неділя. Виходити на демонстрації наприкінці робочого тижня у німецьких коронаскептиків уже традиція. Цими вихідними центром Берліна знову пройшли тисячі людей. Вони вважають, що уряд не має права запроваджувати карантинні обмеження і опосередковано змушувати людей вакцинуватися, бо це диктатура. Не минулося і без сутичок. Під час маршу демонстранти жбурляли пляшки і каміння у поліцейських. Поранення та травми отримали 4 правоохоронці. Більше як 80 мітингарів затримано. Попри протести, уряд готується посилювати карантинні обмеження, утім, виключно для невакцинованих. Кілька німецьких земель вже попередили, як тільки зросте показник госпіталізації, у громадські місця пускатимуть лише людей з паспортом вакцинації або довідкою про перенесений ковід. Усім іншим вхід буде заборонено, не допоможе навіть свіжий негативний тест на коронавірус.
А у Франції вихідними протестували проти так званих паспортів здоров'я, які містять інформацію про щеплення, перенесену хворобу чи свіже тестування на ковід. Без таких довідок французів нині не пускають у ресторани, бари, торговельні центри та інші громадські місця. Скасувати це обмеження вимагали десятки тисяч людей. Очолили протест політики від ультраправих партій. Тут представлена вся Франція. Люди різного віку, статі, віри і соціального походження. Є вакциновані і ні. Я знаю багато людей, які зробили щеплення, але не хочуть користуватися паспортом здоров'я. Неспокійно пройшли вихідні у Греції. Більше 7 тисяч людей прийшли до будівлі парламенту, вимагаючи скасувати обов'язкову вакцинацію для медиків та персоналу будинків опіки. Акції протесту швидко переросли у сутички з поліцією. Правоохоронцям довелося застосувати водомети і сльозогінний газ. Нові правила набудуть чинності з 1 вересня. Співробітників лікарень та будинків опіки, які не отримали хоча б першу дозу вакцини, відсторонять від роботи. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Нові карантинні правила для невакцинованих осіб запроваджує Туреччина. Туристи та жителі країни зможуть відвідувати публічні місця лише з негативним ПЛР-тестом. Зробити аналіз потрібно не раніше, ніж за 48 годин. Без нього не пускатимуть ані в громадський транспорт, ані на концерти або виставки. Так, працівники перевірятимуть у кожного відвідувача при вході спеціальний код. Саме за ним відстежуватимуть результат ПЛР-тесту або щеплення. Нові обмеження почнуть діяти вже наступного тижня. Домішки у вакцині Moderna, котре виявили в Японії. Сторонні речовини медичні працівники знайшли у префектурі Гума. Наразі з партії вакцини, в якій був підозрілий флакон, не щеплять. В ампулі виявили крихітну чорну речовину. Це вже третій подібний випадок. Раніше Міністерство охорони здоров'я Японії тимчасово зупинило використання понад 1,5 мільйона доз препарату проти коронавірусу виробництва американської компанії Moderna. В їх складі виявили ті самі домішки. Трохи позитиву. Плавець Андрій Трусов встановив світовий рекорд та здобув золото для України на Паралімпіаді 2020 у Токіо. Спортсмен виборов перемогу на дистанції 100 метрів вільним стилем. Ще одне золото сьогодні виборола Марина Литовченко. Спортсменка стала чемпіонкою з настільного тенісу серед жінок у класі 6. Ну, а крім того, українські атлети здобули ще 5 срібних та 4 бронзових медалі. У загальному заліку Україна нині на 5-му місці. У наших паралімпійців 54 медалі. Ну, а тим часом на Київщині люди з інвалідністю змагалися у спортивній риболовлі. Цей вид спорту вже став традиційним, долучаються і поранені на сході військовики. Найкращі рибалки братимуть участь у міжнародних змаганнях. Як вудка та поплавок сприяють реабілітації, розкаже Ольга Клюєва. А це хто у вас? Лотва. Олександра Дорошенка в житті дві пристрасті – мистецтво і риболовля. Народний художник ще в дитинстві отримав інвалідність через травму хребта, після чого його світ на багато років обмежився стінами квартири. Каже, користь від таких змагань для людей з інвалідністю важко переоцінити. Це класна реабілітація, тому що це спілкування з природою, рух, життя. Виїзди на природу має велике значення. Чемпіонат зі спортивної риболовлі для людей на візках на Жуковому острові проводиться 12 років. Тут усе пристосовано до того, щоб змагання проходили в зручних і безпечних умовах. Доступно для людей на коляски. Тобто нема сходин, пандуси. Мета показати, що ці люди можуть жити на рівних з іншими, тому що спортивна риболовля – це одне з небагатьох змагань, де людина на візку відчуває себе рівним з звичайною людиною. Тренери і судді змагань у захваті від успіхів учасників. Починалося з 2-3 рибок, а закінчувалося 1,5-2 кілограми риби, пойманого за дві години ловлі. За 12 років настільки виросли, що ми можемо їхати в будь-яку країну і змагатися в таких змаганнях, які проводяться по Європі. Після початку війни на Донбасі лави рибалок на візках поповнюють військовослужбовці, які отримали поранення в зоні бойових дій. Володимир Горенко захищав Дебальцеве і допомагає зараз братам по зброї повернутися до повноцінного життя. Хочеться допомогти тому чоловіку, який отримав там увечі або ранення якісь,
Потому что на самом деле очень этим людям тяжело психологически. То есть если у них уже нету там каких-то конечностей или какие-то ранения, вот, и этим людям просто необходимо помогать и выделять какое-то внимание и морально, и психологически, ну и физически. Попри користь та популярність спортивної риболовлі серед людей з інвалідністю, земельну ділянку, на якій проводять чемпіонат, спортсмени можуть втратити. Адже базу, яка знаходиться серед елітних маєтків у Конча-Заспі, намагається привласнити приватна компанія. Тож, окрім організації змагань, активістам доводиться відстоювати свої права. Ольга Клюєва, Сергій Коваль, новини, телеканал «Інтер». Це всі повідомлення випуску. Рівно о 20:00 чекайте в ефірі подробиці, а я прощаюся до завтра. На все добре.